На Тернопільщині викрили 2 підпільних цехи з виготовлення алкоголю. Під час обшуків виявлено та вилучено 440 літрів спирту, 1500 пляшок фальсифікованої горілки з наклеєними на ній марками акцизного податку з ознаками підробки, 132 літри готової для розливу у пляшки спиртосуміші. А зараз триває досудове розслідування. Всього ж з початку року співробітники податкової міліції області з незаконного обігу вилучили товарів під акцизної групи на суму близько 2 800 000 гривень. А за результатами судового розгляду справ про кримінальні та адміністративні правопорушення прийняті рішення про конфіскацію контрафактної підакцизної продукції на суму понад 300 тисяч гривень. На Тернопільщині міліціонери розшукали горе-матір, яка закопала новонароджену дитину на чужій могилі. Подробиці у відеоматеріалі. Правоохоронці встановили жінку, яка народила мертве немовля, закопала його на чужій могилі. Як пояснює, вчинила це через брак коштів на поховання дитини. Повідомлення про знайдене тіло немовляти надійшло до співробітників Борщівського райвідділу міліції від мешканця села Гуштин. Чоловік заявив, що на могилі свого родича виявив закопане тіло новонародженої дитини. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Які встановили, що на глибині близько 30-40 см прикопаний згорток, в якому знаходився труп новонародженої дитини. Зразу ж тіло було направлено в судово-медичну експертизу і відкрито провадження за статтею 117 Карного кодексу. Це вбивство новонародженої дитини. Також зразу ж приступили працівники райвідділу до пошуку ймовірної матері, яка могла це вчинити. Пошуки в нас зайняли фактично тиждень. В результаті опитування громадян, в результаті провірки фактично більшості частини жінок, які зареєстровані в Борщівському районі як породілі. На облік у жіночій консультації вона не ставала. Жінка народила мертву дівчинку у власному житловому будинку 18 жовтня 2014 року. Наступного вечора матір закопала дитину на одній із могил на кладовищі села Гуштин. Свій вчинок пояснює відсутністю коштів на похорон. Те, що дівчинка народилася мертвою, підтвердила судово-медична експертиза. Проте причину перинатальної смерті встановити не вдалося через тривале перебування трупа у землі. На даний час ще триває судово-медична експертиза, остаточного заключення ще немає. Допитані ймовірні свідки і в даній справі крапку поставить слідство. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 117 Кримінального кодексу України – умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини під час пологів або відразу після пологів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.